Мої вітання. Це підсумковий формат на YouTube-каналі «Ми Україна». Щотижневий аналіз ключових подій тижня, що минає. Все, що впливає на наше з вами життя і як до цього нам з вами бути готовими. Я традиційно нагадую ваші реакції, ваші коментарі залишати тут, під цим відео. Сподіваємося, що ви підписані на наш канал. Ну і далі піде мова ось про що сьогодні. Шок тижня. Корупційна катастрофа на майже 3 мільйони доларів у Верховному суді. Керівника відсторонено, а що з рештою учасників цієї корупційної схеми? Хто наважиться судити суддю Князєва? І скільки років буцигарні йому загрожує? Нова ціль Путіна – не реванш над Заходом, не підкорення світу. Яку карту розігрує нині Кремль? Чим закінчиться китайська історія зі спецпредставником в Україні та гра з папою Франциском і його мирним планом? Кров для перемоги. Розвіємо 5 стереотипів про донорство і розкажемо, які міфи не мають зупиняти нас перед здачею крові для військових. Гучна справа із затриманням на хабарі майже у 3 мільйона доларів тепер вже екс-голови Верховного суду. Це кричущий випадок. Це парадокс, бо виходить, чим більшою є зарплата чиновника, тим більші хабарі він бере. То що, теза про високі зарплати як запорука боротьби із корупцією – це пшик? Зарплата голови Верховного суду – це не мінімалка і навіть не 100 тисяч гривень. З одного боку, я маю сумнів, що правоохоронці робили б це затримання – так би мовити, впусту, якби не мали підстав звинувачувати. З іншого боку, подивіться, як пан Князів все коментує. Ну да, мене заарештують. Ну да, Феміда не мала іншого вибору. Спокійно та впевнено, як на мене. Може, через відчуття, що до суду ще ой як багато має статися? Що ж тоді вийде із нашим домашнім завданням від ЄС – боротьбою з корупцією? Це ж є ключовий чинник. І як показує свіжа соціологія Центру Разумкова, 53% українців вважають корупціонерів у владі найстрашнішим внутрішнім ворогом. На другому та третьому місцях – це агенти Росії та проросійські пропагандисти. І справа ж не в одному Князєві. Він лише один епізод цієї довготривалої історії. Є ще адвокатська мафія у цій схемі. Тому, прибравши Князєва, проблема навряд чи вирішиться. Настільки, що всі нечесні судді почнуть судити за законом, а не за хабарі. Бо хабар – липке дуже слово. У військоматах, наприклад, продають білі квитки. Проти начальника одеського військомата Євгена Борисова, згадайте, слідчі ДБР відкрили справу. Бюро навіть статистику свого часу опублікувало, там і факти нарахування бойових виплат військовослужбовцям, які фактично не брали участі у бойових діях, і випадки оформлення грошей на підставних осіб, які навіть не проходять службу. 48 кримінальних проваджень наразі. Ну а історія з плиточниками, посадовцями Миколаївської міськради, яких звинувачують у крадіжці 27 мільйонів гривень, що мали піти на заміну плитки і зміну ландшафтного дизайну на одній із площ міста. І це ж не тільки в нас. Пригадуєте, як на корупції попалився Ніколя Саркозі? Екс-президента та його адвоката визнали винними в спробі отримати у прокурора незаконним способом інформацію про розслідування справи щодо незаконного фінансування президентської кампанії. Так от, президент програв апеляцію, але може уникнути в'язниці. Він носитиме електронний браслет для контролю за його пересуванням. Паризький апеляційний суд залишив вирок Саркозі в силі. 3 роки ув'язнення, 2 з яких умовно. Ну і ще одна гучна справа. Тепер вже Руді Джуліані, колишній адвокат Дональда Трампа. Він теж підозрюється разом із Трампом у організації незаконної схеми, яка дозволяла придбати за 2 мільйони доларів президентські помилування. Ну, хай американська Феміда розбирається Трампом і Джуліані. В нас є свої нагальні справи. І про це поговоримо з Олександром Новіком, головою Національної агенції з питань запобігання корупції. Вітаю в нашій студії. Пане Олександре, ну і, звичайно, для багатьох шок цього тижня – це майже 3 мільйона доларів хабар екс вже голови Верховного суду Князєвим. Як взагалі таке можливо, що в країні, яка воює, може таке статися? Очевидно, що цей факт – це пряма зрада України і інтересів українського суспільства. Державна антикорупційна програма містить заходи, як не допустити і змінити судову систему, не допустити в майбутньому таких випадків. Це, по-перше, встановлення чітких критеріїв доброчесності
щодо всіх суддів, в тому числі тих, які будуть призначатися. Перевірка їх майна, проведення всіх судових засідань в електронну в електронній формі і переведення їх в онлайн. Це забезпечення альтернативних способів вирішення спорів за рахунок третейських судів і арбітражів. І на сам кінець це відновлення статті Кримінального кодексу за винесення завідомо неправосудних рішень. Чи довго вам довелося цією справою займатися? Чи швидко ви підійшли до її розв'язання такого? Це справа, яку вело НАБУ з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою без залучення Національного агентства запобігання корупції. Наша роль у цій справі полягатиме у перевірці активів осіб, яким пред'явлено підозри, на їх відповідність законним доходам. У разі невідповідності законним доходам Національне агентство сформує обґрунтований висновок, який буде доказом для конфіскації всього майна цих підозрюваних, цих суддів. Є свіжа статистика, 84% українців вважають, що це Центр Разумкова оприлюднив, вважають, що факти корупції треба оприлюднювати. Як вважаєте, факт оприлюднення, так, корупційне, це важливо? Чи більш важливим є доведення цієї справи до логічного завершення, там, до судового вироку, до покарання винного? І досягнення однієї цілі і іншої є важливим. Будь-яка справа має бути доведена до судового вироку. Але оприлюднення фактів корупції будує довіру суспільства до держави, до правоохоронних органів. За рахунок чого? За рахунок того, що суспільство бачить, що влада змінює країну і не толерує будь-які прояви корупції. Тобто не приховує, говорить так, є проблема, але ми з нею впораємося. Це частина культурних, колосальних культурних змін, які відбулися в нашій країні. Тому що Росія намагається зобразити Україну як колиску корупції. Очевидно, що нетолерування фактів корупції, реагування на них, доведення до суспільства, як держава бореться з корупцією, свідчить про спрямування дій держави на зміну культури. Ну і насправді є ще одне дослідження. 53% українців вважають, що внутрішніми ворогами є для нас корупціонери у владі. Так, на другому і третьому місці це агентурна мережа Росії і політики та пропагандисти, які закликають до єдності України з Російською Федерацією. Тобто кожен другий вважає, що насправді це величезна проблема для України. Але чи кожен другий вважає, що з корупцією ми боремося і мусимо боротися? Бо говорити і боротися – це трошки інші речі. І Україна до останнього показувала, що насправді нам простіше говорити, ніж робити. Понад 50% українців ніколи не мали досвіду давати хабарі. Дві треті українців вважають, що корупція не є широко розповсюдженою, що держава з нею бореться. Тобто суспільство відчуває поступ від толерування корупції. І це справа кожного українця – перестати толерувати корупцію на своєму рівні, і тоді країна зміниться, стане доброчесною і, як наслідок, заможною. Для вас корупція в державних органах влади – це що? Окрім того, що це ваш професійний обов'язок, та позбуватися цього? Корупція – це завжди використання влади у власних інтересах. Ми в НАЗК розбудовуємо культуру доброчесності, в першу чергу, в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Що таке доброчесність? Це плекати публічний інтерес, інтерес громадян на своєму робочому місці. Ми сподівалися, навіть Конституцію змінили свого часу, та, для того, щоб з'явилися відповідні органи, які боролися з Конституцією. Сподівалися, зокрема, що високі зарплати людей, високопосадовців, суддів, зокрема, це запорука їхньої доброчесності. Не спрацювало і не спрацьовує. Що необхідно змінити в нашому законодавстві, аби насправді корупція, ну якщо не зникла, то суттєво зменшилася? Для того, щоб корупція зникла, необхідно реалізовувати державну антикорупційну програму, яку затвердив уряд на 2023-2025 роки. Яким чином це працює? По-перше, коли заробітна плата встановлена на рівні корупційних ризиків, які має особа, це дозволяє стримувати від вчинення корупційних дій. Але цього, очевидно, недостатньо.
треба перебудувати процеси таким чином, щоб вони були зрозумілі і відкриті суспільству. Щоб суспільство і кожен громадянин розумів, як приймаються рішення, на підставі яких критеріїв. І третє, очевидно, що треба забезпечити контроль статків публічних службовців, в тому числі суддів. Для цього парламент має відновити нарешті обов'язкову подачу декларації. Тільки хотів вам про це сказати. Якщо фізично ви не маєте можливість порівняти, скільки він заробив і на що він витратив, як з цим боротися? Добре, якщо ми відновимо, якщо парламент відновить, ми сподіваємося, що це станеться, обов'язкове декларування чиновників. Від низу до верху має відновитися декларування? Декларування має відновитися в повному обсязі. Всіма чиновниками? Всіма чиновниками. Десь 800 тисяч посадовців подають декларації. Але який унікальний факт ми зафіксували? Понад половина посадовців навіть у війну подали декларації за 21 рік. Майже третина подали декларації за 22 рік. Тобто добровільно вони зробили це? Так, добровільно. Тобто це значить, що бути доброчесним стало звичкою людей, які працюють на громадян. Однак ми спостерігаємо дивний факт, що чим вища посада особи, тим менше кількість поданих декларацій. Тобто для рівня звичайних посадовців подавати декларації стало звичкою, а для народних депутатів, наприклад, членів уряду, це ще не є звичкою. Всього 39 народних депутатів за 21 рік і всього 22 за 22 рік подали декларації. Пане Олександре, якщо собі уявити, що кожен чиновник в Україні здав би сьогодні декларацію, так і... Ясно, що це, можливо, тенденційна історія, але скільки б їх не відповідало реальним доходам тих людей, які працюють на владу? Минулого року ми зафіксували системою логічного арифметичного контролю, яка звіряє декларації з реєстрами, 1600 випадків невідповідності декларації реальному стану доходам. Тобто випадків можливих випадків необґрунтованості активів і незаконного збагачення. Ми зафіксували десятки фактів у ході перевірки декларацій, в ході яких підтвердили випадки незаконного збагачення. Але разом з тим ми і встановили, що десятки випадків не підтвердилися в зв'язку з тим, що наші державні реєстри ще не повністю наповнені актуальними даними. Моніторинг способу життя – це ефективний спосіб виявлення незаконного збагачення. Це можна сказати про те, що якщо це не зроблено сьогодні, так, ти зробив колись 10 років тому, все одно це випливе і доведеться тобі відповідати. Абсолютно вірно. НАЗК має доступ до доходів кожного посадовця, починаючи з 1998 року. У нас були випадки, коли особа за все життя разом з членами сім'ї заробила умовно 4 мільйони, але при цьому в декларації показала 200 мільйонів. Навіть якщо ти сьогодні зловживаєш, ми знайдемо це через рік, через два, через три. Саме тому система декларування забезпечує оцей стримуючий ефект для того, щоб корупція не була частиною роботи на громадян. Ті, хто наколядував і сьогодні на пенсії, колишні чиновники, урядовці, судді, їх це так само має турбувати? Чи ми про них вже забули? Якщо дані про їх активи з'являться у декларації членів їх сімей, ми можемо ідентифікувати і такі незаконні доходи. Добре, це для того, щоб, знаєте, сьогодні попрацював, а завтра я вже випадково став та чесним бізнесменом. Бабусі, дідусі, куми, сестри, навіть в таких випадках, якщо майно корупціонера оформив на інших осіб, ми його знайдемо. Хотів вас запитати, знову ж таки, ви ж не тільки великою рибою займаєтеся, тому що, ну, наприклад, минулого року вам було дано розпорядження подивитися, що не так з виїздом українців за кордон, та і наведення порядку, наведення ладу в цій системі. Що воно показало і наскільки зараз складніше знаходити оці лазівки для виїзду за кордон? На колегії Генеральної прокуратури за участю всіх правоохоронців було звернення до НАЗК проаналізувати корупційні ризики в перетині кордону. Восени минулого року ми проаналізували ці ризики, і уряд звернувся до НАЗК з підготовкою плану заходів для їх мінімізації. На сьогодні ми сподіваємося, що
розпорядження уряду про усунення всіх корупційних ризиків в перетині кордону буде прийнято на сьогоднішньому засіданні уряду. Що дозволить цей план дій зробити? Він дозволить поєднати між собою дані системи «Шлях», дані системи «Аркан» прикордонної служби і перевіряти законність перетину кордону. Ми зафіксували, що приблизно в два рази за час, коли це розпорядження про усунення корупційних ризиків знаходиться на розгляду, виріс розмір хабарів за незаконний перетин кордону. Тому сподіваюся, що найближчі 2-3 місяці хабарництво в цій сфері буде ліквідовано. Але... І всі, хто має законні і обґрунтовані підстави перетнути кордон для бізнесу, для навчання, отримають таку можливість. Ті, хто бере хабарі за незаконний виїзд за кордону, це ж ваша історія, ви нею займаєтеся, і ви маєте можливість покарати тих чиновників, які довели до цього. Ми ідентифікуємо вади процесу надання документів на перетин кордону і ініціюємо перед Кабінетом міністрів, перед президентом, перед Верховною Радою зміни цих процедур шляхом зміни законів і постанов уряду. Ловити хабарників – це справа Національної поліції за руку прямо і Національного антикорупційного бюро. Такі розслідування, сотні таких розслідувань тривають. Але знову ж таки, коли ви допомагаєте в тому, аби навести лад, да, навести справедливість, це так само честь і хвала. 17 гривень за яйце, історія, до якої начебто НАЗК не була причетна, але тим не менше, фігурант цієї справи, знову ж таки, вас хотів обдурити. Розкажіть, будь ласка, подробиці цієї історії. Пан Хмельницький, керівник департаменту закупівлі Міністерства оборони, під час перевірки Національним агентством Міноборони приховав від нас висновки аудитів, які свідчили про ті факти, які ви назвали. Ми це встановили, склали протокол на пана Хмельницького, і протокол є швидшим за кримінальне провадження заходом притягнення до відповідальності. Суд вже підтвердив законність нашого протоколу про приховання фактів, пов'язаних з корупцією правопорушень. І пан Хмельницький внесений вже до реєстру корупціонерів. Реєстр корупціонерів. Чим ця історія може для людини обернутися? Дані про те, що особа перебуває в реєстрі корупціонерів, надсилаються при призначенні на будь-яку посаду, будь-якій особі, яка розглядає призначати людину чи ні на посаду. Тому це засіб недопуску на публічну службу осіб, які були замішані в корупційних практиках. І це насправді дуже гарний стимул для того, щоб стримувати від вчинення будь-яких корупційних правопорушень. Ну, тому що така чорна мітка, та? Для тебе, і на роботу на державу. Руйнуєш репутацію на все життя і не будеш працювати на державу. Звідти можна прибратися, можна довести свою чесність або сказати все, я був корупціонером, тепер я не такий. Два випадки, коли особа може бути виключена з реєстру корупціонерів. По-перше, скасування рішення суду про накладення стягнення. Один випадок. І другий випадок, якщо особа бере участь в обороні української держави в лавах Збройних сил України, вона може нам повідомити про це, і також така особа виключається з реєстру корупціонерів. Пане Олександре, ви говорите зараз про, ми з вами говорили про оборону, зокрема, і мені було цікаво дізнатися, що НАТО розглядає НАЗК як серйозний інструмент прозорості і реформування українських Збройних сил. Ну, де НАТО, а де НАЗК? НАТО – це об'єднання країн на основі спільних цінностей – свободи і демократії. Протилежністю свободи і демократії є автократія і рабство. Це те, проти чого воює український народ. Тому для НАТО питання доброчесності є ключовим питанням. Доброчесна країна природно є заможною країною і природно є союзником цивілізованих країн. Тому в НАТО є окрема програма NATO Building Integrity, НАТО побудова доброчесності. І саме НАЗК є тим органом, який відповідає за побудову культури доброчесності в цілому в українському суспільстві, в державі в цілому і в всіх силах безпеки і оборони. Ми орган, який допомагає Збройним силам працювати доброчесно, як з точки зору етики, так і з точки зору ефективності всіх процесів. Пане Олександре, ну, ми з вами починали грошима Князєва, з вашого дозволу ще кілька запитань.
одна з розмов, які були опубліковані, Князів просив ту суму хабара розфасувати різними частинами по 14 конвертах. Не хочу проводити ніяких паралелей, але в судовому засіданні брали участь 18 суддів. Тобто, перше, не всі, так, і в жодному разі нікого не звинувачуючи, тобто є чесні суди, поки ти це не доведеш. Але питання, чи будуть оці конверти приводом для зацікавленості, а хто ж ці люди? На куди мали піти ці 14 конвертів? Для кого? Це питання, на яке має відповісти Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. І Вищий антикорупційний суд, постановляючи вирок. Разом з тим, очевидно, що якщо ці кошти були передані іншим особам, такі особи є співучасниками вчинення злочину. І не тільки ці кошти мають бути обернені на користь громадян України, а і санкція статті відповідної про отримання хабара передбачає конфіскацію всього майна такої особи. Конвертики з кабінету голови Верховного суду і сейф, в якому зберігалися гроші. Для мене, знову ж таки, дивно, що судді Верховного суду могли прийти і скористатися цим сейфом, і покласти туди гроші. Я взагалі не розумію, що пачки доларів можуть робити в кабінеті або в установі Верховного суду як такі. Тобто для мене це, знову ж таки, запитання, яке на сьогодні не має відповіді, але насправді цим абсолютно вільно оперує людина, яка вважає, що це абсолютно нормально. Але я про інше. Коли «Нафтогаз» в міжнародному арбітражному суді виграв справу проти Росії, ті, хто це чудове рішення для України завоював, досягнув, вони отримали певну нагороду. В НАЗК такого не практикується, певна сума від переданого в дохід держави людину преміювати? Чудове питання. В 2019 році були внесені зміни до українського законодавства, які передбачили, що особа, яка надає інформацію про вчинене корупційне правопорушення, може отримати 10% від суми, стягнутої в дохід держави за результатами судового розгляду. Тому я закликаю громадян України інформувати правоохоронні органи про факти вчинення корупційних правопорушень, набувати статусу викривача і отримати потенційно після вироку суду до 10% тих коштів, які будуть стягнути з корупціонерів, або тих коштів, які будуть збережені для держави. Таким чином, ви не тільки отримуєте особисту фінансову вигоду, але ви допомагаєте Україні стати цивілізованою державою. До речі, гроші, які були в вигляді хабара вилучені, куди вони підуть? Предмет хабара підлягає конфіскації за вироком суду після судового розгляду. Але я хочу ще раз наголосити, що має бути конфіскована не тільки хабар, а санкція статті 368 Кримінального кодексу передбачає конфіскацію всього майна корупціонера, навіть оформленого на інших осіб, якщо таке буде встановлено у ході судового розгляду. Дідусі, брати, сестри. Ну і знову ж таки, ще півмільйона треба знайти, щось наші правоохоронці поки що не можуть знайти цілої всієї суми, яка була задокументована і передана. І ще в мене до вас одне запитання. Кажуть, що історія з Князем, вона стала можливою завдяки унікальному агенту, яка не лише чудово впоралася зі своєю професійною частиною роботи, а й прочарувала всіх так, що люди просто не мали можливості думати про інше. Просто дивилися на цього агента. У вас теж особливості підборі ваших працівників і як до вас люди йдуть на роботу? Ми впевнені, що для подолання корупції в Україні гарні всі методи, які відповідають вимогам закону. В Національному агентстві ми підбираємо працівників на відповідність 5 цінностям. Доброчесність, розвиток, відповідальність, амбітність і взаємодія. Закликаю всіх, хто сповідує ці цінності, доєднуватись до команди НАЗК. На чолі з Олександром Новіком. Дякую за розмову. Олександр Новіком був гостем нашої студії. Виявляється, Росія воює проти України, щоб не обстрілювали Білгородську область. Нова маячня від Кремля. Схоже, навіть у Кремлі вже плутаються у версіях того, що ж насправді є метою так званої їхньої спеціальної військової операції.
Стоп, а як же Київ за три дні? Кадиров он знову хоче його взяти, цього разу на російському танку Т-72. Головне, щоб при цьому він не вирішив їхати до Запорізької області на цьому танку, бо там росіяни поля наші в Мелітопольському районі затоплюють, аби Збройні сили України не змогли наступати. Путін прекрасно розуміє, що стратегічно програв цю війну, бо попав як мінімум у васальну залежність від Китаю. Тепер його ціль – перерозподіл сфер впливу у світі. Звідси і китайська історія із спецпредставником Піднебесної в Україні, гра із Папою Франциском і з його мирним планом. На тижні Кремль змінює свого посла у Ватикані. Ну, а спецпредставник уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуей не одним Києвом обмежиться. Його маршрут – Україна, Польща, Росія. Кремль, Путін хоче, щоб переможців не було. Ну і тепер замість вічної слави, яку Путін хотів здобути, він вимушений думати, як зберегти владу в Росії. Бо перемога в Україні не дорівнює збереженню влади. Він може програти в Україні, але не може собі дозволити програти всередині Росії. На нову ціль Путіна підпрацьовує і Пригожин, який спочатку пропонував Україні здати позиції російських військ в обмін на Бахмут. Це, насправді, чистої води інформаційно-психологічна операція. Ну, а тепер вже той самий Пригожин не плюється на господаря, тільки на його бояр, типу Шойгу. Класична схема Кремля. Якщо король програє, має бути хтось винний. Ну, і це ті, хто навколо, так звані бояри. Як король із розробниками кинжалів вчинив. Трьох російських вчених звинуватили у державній зраді. Насправді, запаси кінжалів і калібрів у Росії, за даними Головного управління розвідки, вони підвичерпалися. Цікаво, що Кремль з Лукашенко тепер зробить, який після таємничого зникнення з'явився на публіці із відвертим тролінгом щодо збитих гелікоптерів на Брянщиною. Обстановка у нас не критична, але, тим не менше, фактори настораживаючі, повищена бойова готовність, я маю в виду, Брянской области, когда были сбиты 4 воздушных суда. Шкуру Лукашенка почали ділити одразу, як він захворів. Понеслися чутки про трьох намісників. Це Качанова, спікер Верхньої палати парламенту, яка начебто приведе потім молодшого Колю Лукашенка на трон. Другий кандидат – це прем'єр-міністр Білорусі чинний. Ну і в трійці так само старший син Лукашенка – Віктор. Про Лукашенка і не лише поговоримо з нашим гостем, який на прямому зв'язку зі студією. Це Марк Фейгін, російський політичний і громадський діяч, юрист. Марк, здравствуйте, радий вас бачити. Да, приветствую, рад всех видеть. Да. И первый вопрос, как вы считаете, китайская челночная дипломатия, какова ее эффективность вот на нынешнем этапе? Я полагаю, что цели, которые декларируются относительно выработки мирного плана и согласования его с Москвой и Киевом, сейчас они недостижимы. Собственно, по итогам этих встреч так или иначе это звучало. Мне все-таки представляется, что Китай заинтересован в укреплении собственного статуса в качестве миротворца, посредника, ну, в общем, что-то такое полноценного, неотменяемого, который будет участвовать в мирных переговорах наряду с США, наряду с Евросоюзом, наряду с другими посредниками. Сейчас для него стоит первичной эта задача. И все, что делается, направлено именно на это. Если эта задача будет достигнута, дальше будут уже спокойно пытаться согласовать какие-то вопросы между Москвой и Киевом. А на это действительно уйдет время. Это не одномоментное решение, не одномоментный вопрос. Я также думаю, что все посторонние инициативы, например, вот Африканского союза, ЮАР их высказала, да, до этого Лулу проявлял активность, потом посетил, собственно говоря, Китай. Это все тоже действия Китая на то, чтобы укрепить пул своих, значит, прокси, которые должны, ну, там есть прямая заинтересованность, где материальная, где инвестиционная,
известно присутствие Китая, что в Бразилии, что в Африке, для того, чтобы утвердить себя в этом качестве явно не регионального партнера, а гегемона на более высоком уровне, такого, я бы сказал, субрегионального и субконтинентального, потому что на евразийском пространстве Китай хочет играть большую роль. Он, например, в Южной Азии такую роль играет, и на Ближнем Востоке, напомню, они добились переговоров и успеха заключения соглашения между суннитами и шиитами, между Ираном и Саудовской Аравией. Так что пока ждать прямого результата не приходится, но вы знаете, последствия будут. Но, вы знаете, последствия, конечно, уже есть, и на самом деле многие украинцы связывают вот эти еженочные обстрелы, активные обстрелы в течение последней недели, в том числе и с визитом Ли Хуэя. Можно не исключать этого, хотя, с другой стороны, это очень острая игра Москвы, поскольку, ну что же, приехал представитель Си Цзиньпина, а вы обстреливаете. Хотя, я думаю, они учитывают, что в качестве цели не должны попадать китайское посольство или банковое в этот момент, мало ли что. Вот. Но, тем не менее, Москва не держится тактики, что верит в это посредничество, в быстрый результат, а пытается, так сказать, воздействовать по-своему, на мой личный взгляд. Вот. Они не слишком рефлексируют по поводу кого-то, пребывающего в Киеве, и спокойно направляют ракеты. Другое дело, что Москва все равно заинтересована в договоренностях. Она просто пока не видит этой возможности, поскольку Киев же открыто заявил, и Кулеба, и так или иначе. Мы знаем позицию Зеленского, что никаких территориальных уступок не будет. Это соответствует общественному мнению в Украине, оно не примет никаких территориальных уступок. И с этой точки зрения, на мой взгляд, Москва просто пытается поддавливать со своей стороны, что типа военного решения нет. Вот пусть наше наступление не задалось, но и контрнаступление Украины не принесет результатов, там, не знаю, деоккупации из 19-18% оккупированной территории, там, не знаю, 10%. Но тогда надо договариваться. А как, интересно, Москва отреагирует или отреагировала уже, по-вашему, на предложение Пригожина? А что за предложение? Какое вы из них хотите? Обменять информацию о расположении россиян за Бахмут. Это Washington Post опубликован со ссылкой на Pentagon Leaks, вот эти слитые документы, это материалы, видимо, разведки. Ну, Москва пока публично никак не отреагировала. Один только Песков что-то там промямлил про то, что это все не так и так далее. Но он заинтересованное лицо, у него отношения с Пригожиным. А в целом, я думаю, за это схватились, безусловно. В Генштабе и в Минобороны они открыто конфликтуют, по сути, с Пригожиным. Безусловно, этому дадут ход. Но просто это не будет публично. Мы не услышим официальных заявлений. Но вы думаете, что реальность такая была? Возможно, такое предложение от него могло исходить? И я считаю, что он игрок, что он наверняка мог играть с военной разведкой Украины, с Буданом, я не исключал не непосредственно, а опосредованно. То есть какие-то, возможно, предложения звучали. Вот. Но мы не знаем толком их содержания, поскольку может быть преувеличением этой информации, может быть наоборот, не в ту сторону. Но то, что он, смотрите, он же открыто говорит вещи, которые даже украинская сторона признает на 80% правдивыми. Так сказал Буданов. Да? На 80% то, что он говорит, говорится правдиво. Значит, это уже предпосылка для реальных каких-то решений вопросов, потому что если ты понимаешь, что война проиграна, например, относится это к 80% или нет, считая, что невозможно захватить Киев или даже Днепр, а то и Бахмут полностью, то уже это площадка для переговоров. Если все все реально понимают, то Пригожин может какой-то пуститься игру на предмет и собственной безопасности, спасения себя от преследований, но и одновременно что-то получить за это. Это что-то, это политическое будущее Пригожина, и об этом хотел поговорить. Как вы его оцениваете, и не готовы ли его убрать ради того, чтобы он не был слишком серьезным политическим игроком? Он, наверное, себе что-то думает об относительно своем политическом будущем. Я этого не исключаю. Но вот шансы на это реализацию будущего невелики. Во всяком случае, пока. При Путине это невозможно. Он все-таки внесистемный игрок. Он не человек институциональный, то есть 9 лет сидел с такой цветистой биографией, криминальной абсолютно и так далее. Марк, простите, у нас дважды несудевший был. Понимаю, но понимаете, какая вещь? Он и кончил известно чем, да, так сказать, дважды судимый и сидевший. Поэтому на самом-то деле в России в аппарате все по-другому. Там на дальних подступах таких убирают. У таких шансов не очень много.
Он, может быть, повторяю, думает о своем политическом будущем, но и в аппарате власти, во властном классе его боятся по преимуществу. И, безусловно, сейчас прорабатывают варианты его ликвидации и устранения. Уж думаю, в Генштабе и в Минобороне такие разговоры наверняка ходят. Я просто убежден в этом. Как вы считаете, стоит ли Украине переживать из-за возможности открытия еще одного фронта белорусского и все то, что сейчас происходит с Лукашенко и с его возможными преемниками? Ну, всегда надо опасаться. Понимаете, какая штука? Всегда нужно, поскольку такое уже было. Это не то, что вот рассуждение о чем-то абстрактном. Но, простите, такое уже было, когда с севера заходили войска и кончилось Бучей. Поэтому Украина должна заранее, предполагая, что такое всегда может повториться, действовать в этом направлении. Конечно, у Киева сейчас больше склонности к тому, что пусть пока, во всяком случае, остается все как есть. Потому что Лукашенко, по-видимому, ему объяснили все, что если он допустит ввод войск снова, как это было в феврале-марте 2022 года, то с ним разберутся уже окончательно. И цацкаться не будут, и ракеты полетят, и будут убивать и его сына, и там других сыновей, и его самого. Потому что никто уже вторую Бучу терпеть не будет. Два раза в одну реку не ходят, понимаете? Я думаю, он это тоже прекрасно понимает. Но он не дурак. Он понимает, что Киев решится на любые действия такого рода, потому что, ну как, затрачивать собственных граждан, чтобы иметь вот все то, что было после Бучи, Ирпеня, Бородянки и так далее, никто не готов. Поэтому для Киева, наверное, сейчас более спокойно, если останется он, а не придет какой-нибудь Хренин, Вольфович или кто-нибудь, кого Москва выберет. А вот Москва, по-моему, заинтересована в такой смене. Москва как раз может пуститься во все тяжкие, чтобы избавиться от Лукашенко и найти ему более выгодного для себя преемника. Вот в такое я как-то верю. Поэтому ситуация неоднозначная. Посмотрим, как будет она развиваться. Но в любом случае, так сказать, здоровье Лукашенко – это не только его вопрос. Но это вопрос и Москвы, это вопрос и международного сообщества, союзников Киева, и самого Киева. Сама Москва, в принципе, как я уже сказал, при загадочных смертях того же Макея, министра иностранных дел, я понимаю, что она, может быть, была естественная, но все равно загадочная. Много темных пятен. Такое, в общем, можно поверить. Ну вот, взял человек сердечко, не выдержал, 68 лет и помер. Ну и для этого темного пятна не случайно говорят, что здоровьем Лукашенко именно сейчас занимается команда московских докторов. И якобы очень большие возможности у них есть для того, чтобы и дать ему существенное улучшение физического состояния, так и наоборот. Вот, честно говоря, я не очень верю, что московские врачи им занимаются, хотя об этом говорится. Я подозреваю, что Лукашенко не так глуп, и он понимает, что, в принципе, московские врачи его могут и залечить. Вот. Но, тем не менее, так сказать, нельзя исключать, что уже какие-то воздействия на него произошли, и, честно говоря, ему уже никто не поможет, хоть московские врачи, хоть, я не знаю, китайские. Марк, кто реально, если Лукашенко починит в БОЗе, кто реально может занять его место? Троица, которые предрекают, или же кто-то из московских ставленников? Вы знаете, московский ставленник все равно будет белорусом, который уже в аппарате власти. Кто-то. Да? Это может быть и неизвестная фигура, которую продавит Москва, там уж не знаю, какими методами, шантажом, угрозами, деньгами. Это может быть и кто-то другой. Но я не исключаю, что это может быть и Виктор Лукашенко. Понимаете, какая штука? Такое тоже может случиться. Не Коленька, а Витя, который под себя подминает силовые структуры. Но там тоже будет какая-то драка своя. Потому что если это придет человек из клана Лукашенко, но более податливый, это один вариант развития событий. Если же это будет принципиально другой человек с принципиально другим бэкграундом и намерениями и целями, ну, конечно, он будет избавляться от всей прежней команды Лукашенко и ее уничтожать. А Москва будет выбирать, кто окажется более прытким, лояльным и готовым на все, вот именно на все просто. Вот тот и будет, на того и будет делать ставку Москва. Но, повторяю, там будут и другие игроки. Этим не исчерпается только. Тут много кто захочет ситуацию радикально поменять. В том числе, кстати, и белорусская военная оппозиция. Почему нет? И оппозиция политическая, которая находится в Литве, Польше и так далее. Насколько она сможет это сделать? И кто будет ее союзником? А ее союзником могут выступить представители властного класса внутри самой Беларуси. А почему нет? Генералитет, спецслужбы, в конце концов, всякого рода хозяйственные элиты и так далее. Та ее часть, которая, в принципе, не очень расположена тому, чтобы стать протекторатом Москвы, понимаете? Такое тоже возможно. Ситуация будет очень резкой, если он действительно помрет.
То есть вы считаете, что противостояние двух братьев не может быть, или это тоже не стоит исключать? Кто может стоять за Коленькой и за младшим, и кто может ему сегодня помочь занять папин пост? Ну, Коленька слишком молод. Мне кажется, у него пока ресурса нет. Так сказать, какие там отношения между братьями сложно судить, да? То есть он скорее как бы такая, знаете, железная маска. Значит, наследник, как у героя графа Монте-Кристо. Дюма, да, Александр Дюма, да? Значит, его могут заключить, и он будет в золотой клетке. Я бы такого тоже не исключал. Представить себе, что он может стать дофином, так сказать, в этой ситуации, ну, как-то сложно. Я думаю, там более серьезные игроки будут, в том числе как бы и старшие дети Лукашенко, почему нет. Они-то, в общем, конечно, будут все в целом заинтересованы в самосохранении, оставлении себя у власти в любом виде, в любой конструкции. Но тут ведь помимо в такой ситуации Москвы, я повторяю, включится и Запад, и Украина. Украине-то зачем? Человек, который скажет, да-да, я вот соглашусь с Москвой, что надо вот эти 35-40 тысяч срочников белорусской армии, чтобы они опять двинулись там на Волынь или на Киев. Ну, Киев тоже в этом не заинтересован, значит, тоже какую-то свою игру начнет. И, может быть, уже ее ведет. Опять же, мы исходим с предпосылки, что у Лукашенко очень плохое состояние, а мы твердо судить об этом не можем. Мы предполагаем. И хорошо, что мы предполагаем, мы анализируем, потому что сегодня нет такого состояния, а завтра вдруг оно появилось. Смерть штука внезапная, неожиданная, понимаете? Поэтому да. посмотрим. Марк, хорошо, тогда вопрос следующий и связанный со здоровьем Путина, но тем не менее. Год, больше года до Великой войны, большой войны в Украине. И если его цели и задачи в феврале 22-го были одни, то сейчас, как вы считаете, что он для себя имеет за главную цель? Ведь все то, что он планировал год назад, оно все рассыпалось в прах. Чем сегодня он может удовлетвориться? Не, он однозначно, это даже не сильно скрывается, это перемирие, прекращение боевых действий и точно недопущение контрнаступления сил Украины с новыми видами вооружений, полученными начиная с начала этого года. Да? Явное, так сказать, определенное преимущество, которое имеет по определенным же видам вооружения украинская армия, этого он не должен допустить, потому что это чревато разгромом. Ну, во всяком случае, загадкой. Да? Может, разгромом, а может быть, потерями неизмеримыми, что фронт вообще посыпется. Поэтому это точно его ближайшая цель. В принципе, он принимает посредничество Китая, я думаю, он на него настроен для того, чтобы договориться. Все, что мы заняли, оставляется нам, а вы уж там дальше сами. То есть он пойдет на то, что, как озвучил Киссинджер, план Украина вступает в НАТО, контролируемый ею 80-82% территории, Россия отходит остальное, но никто этого юридически не признает. То есть это означает отложенный конфликт, замороженный конфликт, при котором Украина получит все остальные дивиденды, кроме той территории, которая сейчас занята российскими войсками. Я думаю, что Киев на это не согласится, мое личное мнение. Но для Путина это был бы вариант, при котором он и внутренние политические проблемы бы решал, да и внешние некоторые, да. Он мог бы выжимать из этой ситуации по максимуму. Отмените санкции там, ну и так далее, да. А, по-моему, пока для этого предпосылок нет, но для Путина это самый желанный вариант расхода, так сказать, развода с этой войной. Потому что большего добиться он не может точно. А вот потерять может. Ну и как вы считаете, все-таки китайский вояж, он тоже вкладывается в рамку вот этой вот стратегии. Европа, в частности Франция и Германия, вряд ли заинтересованы именно в таком развитии событий. Или все-таки они могут подталкивать Украину именно к вот этому пути? Ну, во-первых, публично все стороны, союзники, я имею в виду Украину, заявляют о том, что Украине самой решать. Никто не возьмет на себя ответственность выламывать руки Зеленскому, а ты там, вопреки общественному мнению самой Украины, которая там 15 месяцев воюет, такие потери гигантские, вдруг пойти на такую уступку, прежде всего территориальную. Да? Там можно обсуждать, какие репарации, какие санкции, все остальное. Это, пожалуйста, предмет переговоров. Но вот территориальные уступки, они недопустимы. Понимаете, это то, на что общественное мнение в Украине ну никак не готово и не пойдет. А Зеленский не будет его переламывать и не будет вопреки ему действовать. Это уже точно. Вот, поэтому они могут скорее пытаться через Китай уламывать Москву на то, чтобы уступки были более значительными. Потому что с Украиной, в той ситуации, в которой она находится, понимаете, слишком многие подписались под победу Украины. И Вашингтон. И Байден со своим перспективой второго срока избрания, да, в Вашингтоне в следующем году, в ноябре. Да и европейские политики вложились так сильно в вооружение украинской армии и в будущее Украины, что вот так просто
бросить это все путем подарка Путину, ну, тоже не все готовы. Вопрос, как Китай сможет убедить Москву в том, что именно такой способ решения проблемы ему может сойти? Я вот думаю, вы знаете, все-таки Китай тоже подождет немного результатов контрнаступления. Если будут освобождены какая-то значительная часть территории, ну, например, Украина вернется к ситуации 24 февраля прошлого года. Да? Будет занята часть Донбасса, Крым, а все остальное вернется под контроль Украины. Ну, тогда в этой ситуации проще будет давить на Путина. Там может быть какой-то промежуточный вариант. Знаете, Китай может пойти на то, что скажет, а давайте в Крыму, например, вернется правительственные чиновники киевские, да, но он будет демилитаризован, и в нем не будет никогда никаких баз. Там и на Донбассе, например, вернется власть украинская, но она будет Донбасс демилитаризован. Что-нибудь такое могут начать обсуждать. Москва на это не может согласиться, это тоже для нее поражение. Но если не соглашаться, так ты вообще можешь лицо потерять. Потому что если контрнаступление одно завершится успехом, значит будет и второе, понимаете? И Запад даст под это вооружение деньги и, так сказать, будет интенсифицировать этот процесс. Поэтому Китай подождет, пока сами обстоятельства военные создадут для него преимущество для давления на Москву. Почему нет? Марк, Запад даст деньги, Украина с удовольствием этим возможностью воспользуется. А вот насколько еще хватит России? Ваше ощущение? А это тоже зависит от Китая. Понимаете, Китай может вообще перекрыть вот эту внешнюю дверь. Потому что она единственная практически через Китай. Но такого масштаба мы не считаем все остальное. Учитывая санкции, разрыв отношений с Западом. Ну, по сути, это разрыв. По сути, да? И тогда у Москвы не будет выбора. Совсем изолироваться. В условиях изоляции такая страна, как Россия, ну, ей будет очень тяжело прожить. Она теоретически может. Но ей тогда надо будет перейти к распределительному рынку. Ей нужно будет отказаться от рыночных механизмов вовсе практически, ну, там мелких лавочников оставить. Да, то есть к государствлению большего масштаба, к распределению другого масштаба, чуть ли не по карточкам, да, значит, замыкание собственной промышленности, технологий и так далее на отечественные разработки, которые убоги настолько, что они, в общем, могут давать возможность просто жить как троеболистскому племени, но вот развиваться прогрессивно в 21 веке точно не дают. Поэтому отказаться от коннекта с Китаем, это чревато гораздо более усугубляющимися последствиями. По-моему, Москва к этому не готова и всячески это демонстрирует. Свое сателлитное отношение к патрону в лице Китая. Поэтому у Китая это как раз рычаг давления на Москву, именно этот очень сильный. Марк, еще один вопрос, который не могу вам не задать. Последние несколько недель так называемые хорошие русские, Шендерович, Ксения Собчак, теперь история с Машей Гессен. Скажите, как вы к этому относитесь? Ну, смотрите как, я никогда не поддерживал тех заявлений, которые делались вот тем же Шендеровичем про наших мальчиков. Это не мои мальчики, я вообще их не считаю своими и не считаю нужным хоть как-то сочувствовать, да, принудительно, загнанным на фронт, мобилизованным. Ну, слушайте, одно дело какие-то люди, которые идут в тюрьмы, которые протестуют и так далее, это мои мальчики, да, выступающие против войны. А те, которые согласны, значит, отправляться на фронт и искать им оправдание, вот это не мои мальчики, вообще никак. Вот вообще ни разу не говоря уже о тех, кто совершает эти дичайшие военные преступления. Собственно, на разные лады эти люди повторяют одно и то же. Но вот, честно говоря, вот эта история с заливанием кетчупом Шендеровича, я вам скажу такую вещь. Это сделал россиянин, который, в общем, считает себя радикальным сторонником Украины и так далее. Я бы, скажем так, оправдал бы украинца, который бы это сделал, и сказал бы, что, ну что же, это его эмоции, это его отношения и так далее. А вот когда большими украинцами пытаются себя представить россияне, вот это очень плохо. Это очень плохо, потому что в этом какая-то неискренность, в общем, существует. Да? Мы разберемся со своими, значит, хорошими русскими все-таки сами, но не методом поливания кетчупом изображения, что мы лучше их в качестве проукраинцев. Понимаете? Это совсем другой вопрос. Но в Украине это отношение уже сформулировано, я ничего здесь не добавлю. Что касается Собчак, это человек абсолютно принадлежащий Кремлю, который является частью кремлевской среды, человек, имеющий все дивиденды от этой власти. И даже если ей там не все нравится, она это выражает столь специфическим образом, что лучше бы помалкивала, понимаете, это вот тот случай. В Украине до войны, значит, по поводу Собчак было превратное мнение. Считали ее, что она там часть какой-то среды оппозиции и так далее. Я все время переубеждался, что это обычная
значит, штафирка Кремля, администрации президента. Что касается Маши Гессен, там, по-моему, некоторая есть инфернальность, потому что она человек очень специфической среды в Америке, да, значит, по-моему, там очень от самолюбования очень много, там какого-то большой идейности, симпатии к Кремлю-то вообще нет в помине, или там к войне в Украине, инициатором и агрессором, который является Кремль. Там просто есть такое, знаете, дай-ка я за кого-нибудь заступлюсь. Все-таки, знаете, есть большая разница русской культуры и ЛГБТ, я бы это различал. Вот. Что касается Шендеровича, это серьезный человек, он, безусловно, работает со словом, понимает прекрасно, как его слово отзовется, и мне бы казалось, я много раз это комментировал, ему бы лучше эти темы было бы не затрагивать, понимаете? Вот он, например, помимо наших мальчиков, говорил о том, что Украины не стоит разрушать память, причем тут Пушкин и война, причем Достоевский и война. А может быть, не стоит лезть в Украину, я много раз говорил, пусть они там сами разберутся, кого им надо, кого не надо. А русская культура, как часть мировой, сама себя защитит без Шендеровича, без меня и любого другого. Захочет Украина читать русские книжки на русском языке, ради бога, она будет это делать. Не захочет? Ну и ничего страшного. Ничего страшного. Будет тут украинские книжки читать. Вот и все. Марк, спасибо за позицию и спасибо за разговор. Марк Фейгін, російський політичний, громадський діяч, юрист, був з нами на прямому зв'язку. Вперше Єврокомісія оцінила економіку України як кандидата у члени ЄС. Україна продемонструвала надзвичайну витривалість під час війни, так сказано у звіті. У Єврокомісії очікують, що від майже 30-відсоткового падіння торік цьогоріч українська економіка може навіть зрости приблизно на 1%. Ну а наступного року навіть до 4% зростання можемо показати. Проте є одна умова: для зростання потрібно, аби завершилася війна і почалася відбудова. Оцінка ЄС є трохи оптимістичнішою за прогнози Міжнародного валютного фонду та Світового банку. На повоєнне відновлення та реконструкцію Україні потрібно щонайменше 411 мільярдів доларів. Це прогноз від Світового банку. У вересні минулого року називалася менша цифра – 350 мільярдів доларів. Україна стала найважливішою темою дискусії на саміті G7 у Хіросімі. В обговоренні взяв участь і президент Зеленський. Ну, українські фінансисти оптимістично прогнозують, що курс долара до гривні на початку літа буде стабільним завдяки західній підтримці міжнародних резервів Нацбанку України. А на саміті Ради Європи в Ісландії, до речі, цього тижня підписали угоду про створення реєстру збитків України від агресії РФ. З одного боку, це перший крок Європи у справі притягнення Росії до відповідальності. Ну, а з іншого, Комітет закордонних справ Палати представників Сполучених Штатів Америки підтримав вже проєкт резолюції про спеціальний трибунал для Росії. Що робить Росія у відповідь? Шантажує світ зривом Чорноморської зернової угоди і вдає, ніби втрачає власні гроші від її дії. Насправді ж, за цей рік експорт зерна в Росії зріс удвічі. Про гроші, про міць української банківської системи поговоримо з гостею нашої студії. Це Катерина Рожкова, перша заступниця голови Нацбанку України. Пані Катерина, вітаю вас. Вітаю. Більше року великої війни. Як ви оцінюєте, як впоралася українська банківська система з тим, що ми не впали, що ми не розвалилися? Ну, насправді, я вважаю, що банківська система впоралася непогано з цим викликом. І треба сказати, напевне, чому. Ну, по-перше, банківська система була непогано підготовлена з точки зору фінансової стійкості. Завдяки тим реформам, які були реалізовані в попередні роки, банківська система мала достатньо капіталу. Банківська система мала серйозний запас ліквідності напередодні повномасштабного вторгнення. І банківська система мала плани безперервної діяльності. І це все, знову ж таки, і завдяки реформам, і тій домашній роботі, яку Національний банк і банки разом робили всі ці роки. Наш перший план роботи в надзвичайних умовах, ми так його секретно називали, ми почали розробляти в 2015 році. Тобто ви це відчували? Фактично після початку війни, тому що війна ж почалася в 2014 році. І тому ці плани розроблялися, вони вдосконалювалися, вони змінювалися, оскільки змінюються умови, так, технології. Але ми ці плани мали. І от саме це дозволило нам, по-перше, не зупинитись ні на хвилину, а для країни, для економіки, для держави, для уряду, для людей. Це можливість доступу до фінансів,
отримувати навіть ту ж соціальну допомогу. Це можливість... Хизуватися перед європейцями, якому можемо з картки на картку за секунду перекинути гроші. І це можливість уряду здійснювати виплати необхідні для обороноздатності. І це можливість нам всім продовжувати підтримувати Збройні Сили донатами, купівлею військових облігацій. Тобто робити все, щоб ми перемогли. Пані Катерино, зараз унікально можлива історія, бо 36 мільярдів валютні резерви Нацбанку. Це при тому, що країна воює, при тому, що країна витрачає шалені кошти на підтримку, на обороноздатність. Чи це добре, такий об'єм, чи набагато його вистачить? Ну, це 100% добре, тому що обсяг оцих наших резервів – це, по суті, наша спроможність фінансувати економіку. Тому що попри війну економіка працює, потреби держави, в тому числі в імпорті, вони є, вони нікуди не поділися, а експортна виручка, вона значно скоротилася і через руйнацію, і через фізичні зменшення виробництва, і через те, що зруйновані логістичні ланцюжки, і експорт наразі дуже сильно ускладнений. Тому, звичайно, обсяг цих резервів – це наша впевненість. І ця впевненість, до речі, передається і бізнесу, і громадянам. І відображається на тому, які в них очікування по курсу. Про це ще поговоримо. Тепер з точки зору, наскільки їх вистачить. Я зараз назву дві цифри. Ми маємо зараз 36 мільярдів доларів золотовалютних резервів. З початку повномасштабної війни і до сьогодні ми отримали фінансової допомоги від наших міжнародних партнерів, міжнародних фінансових організацій майже 49 мільярдів доларів. 32 мільярди в минулому році і вже 17 в 2023-му. Тобто, звідки ці резерви беруться? Це сьогодні дійсно переважно та фінансова допомога, яку ми отримуємо від наших партнерів. За що їм? За цю безпрецедентну допомогу величезна дяка. Чи це надовго? В рамках нашої програми з Міжнародним валютним фондом, в рамках нашої співпраці з нашими міжнародними партнерами, на сьогоднішній день вже оголошено і анонсовано підтримка України на найближчі 4 роки, це термін програми з МВФ, в обсязі 115 мільярдів доларів США, з яких 43 ми маємо отримати в цьому році. Тобто, наші партнери розуміють, що допоки повномасштабна війна триває, допоки економіка не може відновитися до довоєнного рівня, а наші бюджетні потреби, потреби в фінансуванні і економіки, і обороноздатності, вони нікуди не поділися, вони готові нам допомагати. І ця допомога буде потрапляти в наші резерви. І, звичайно, ми намагатимемося ці резерви використовувати дуже обережно для того, аби утримати цей баланс і не втратити впевненість наших громадян і нашого бізнесу в тому, що ми здатні цей баланс утримувати. Тому за нашими прогнозами, найближчі 3 роки резерви будуть коливатися на рівні 35-37 мільярдів доларів, знову ж таки, завдячуючи міжнародній фінансовій допомозі. А якщо говорити про ваш прогноз, який був пов'язаний з обліковою ставкою, 25%, те, що зараз встановлена облікова ставка Нацбанку, ви планували, прогнозували, що це допоможе комерційним банкам запропонувати більш вигідні умови для українців по депозитах і по кредитних історіях. Чи справдилися ваші очікування? Насправді, відверто кажучи, вони справдилися, і ми підняли відсоткову ставку влітку, нашу ключову ставку влітку минулого року, і одразу зафіксували, як банки почали піднімати ставки за депозитами. Але цього виявилося недостатньо. Чому недостатньо? На сьогоднішній день дуже багато коштів в банківській системі. Звідки вони беруться? В звичайних умовах, в мирних умовах, як працює економіка? Через перерозподіл коштів. Держава збирає податки і потім за рахунок цих податків фінансує видатки. В умовах війни, на жаль, обсяги податків скоротилися, обсяги економіки скоротилися. І ми почали отримувати гроші ззовні. Це і допомога, яку ми отримуємо від партнерів. І в минулому році ми пам'ятаємо, що Національний банк фактично надрукував 400 мільярдів гривень. І всі ці кошти прийшли в банківську систему і осіли на рахунках. Тобто ця ліквідність, яку в звичайних мирних умовах банки виборюють конкурентною боротьбою, наразі... Сталося так. Так, абсолютно. І через це
через те, що немає конкуренції між банками. Да, вони підняли ставки, але не так, як ми би цього хотіли. Вони не зацікавлені в тому, щоб ми приходили до них. Тому ми задіяли декілька додаткових механізмів. Зокрема, ми значно підвищили вимоги до банків щодо обов'язкового резервування. Що це значить? Це значить, що частину грошей банки зобов'язані тримати в нас на коррахунку безоплатно. І ці вимоги ми застосовуємо в пропорції до залишків на поточних рахунках. Тобто, стимулюючи банки, а якщо ви хочете заробляти на цих коштах, отримувати, бодай, якісь відсотки, чи то вкладаючи їх в державні цінні папери, чи в наші депозитні сертифікати, будь ласка, збільшуйте обсяги строкових депозитів, і тоді вивільняйте ці кошти. І це спрацювало. Вкупі з ключовою ставкою, з обліковою ставкою, ці вимоги призвели до того, що ми зараз вже бачимо, що не тільки ставки знову почали зростати, але й обсяги строкових депозитів зростають в банківській системі. І це величезне досягнення, і ми сподіваємося, що цей тренд продовжиться. Ви згадали про допомогу армії, військові облігації. Як ви ставитеся до такої форми? Це все ж таки можливість заробити, зберегти гроші? Чи все ж таки це мій внесок як громадянина країни в перемогу нашої держави? Це дуже гарне запитання, і воно, напевне, навіть трошки філософське. Тому що я би хотіла сказати дещо, декілька слів про те, як наші громадяни допомагають і наближують перемогу. Ми в перший день повномасштабної війни в Національному банку відкрили рахунок на користь Збройних сил України. Обсяги надходжень вражають. Причому, якщо в перші місяці війни, так, ми розуміємо, цих надходжень було більше, але зараз вони не припинилися. Громадяни продовжують щомісяця відраховувати, хто скільки може, на Збройні Сили України. Тому цей рівень патріотизму, ну, мені здається, він також безпрецедентний нашого народу. І тому перемога буде за нами. Стосовно військових облігацій, звичайно, це частина, в тому числі, нашого внеску в перемогу. Але це і можливість для громадян, скажімо, захистити свої заощадження, гривневі заощадження від інфляції. І це такі, знаєте, два в одному. Тобто, з одного боку, ти робиш добру справу, тому що ти позичаєш державі кошти для того, аби вона могла здійснити необхідні видатки. З іншого, ти отримуєш відсоток, який дозволяє тобі захистити свої заощадження. Тому таке питання неоднозначне, але в будь-якому випадку інвестувати в військові облігації треба. Вам, як людині, складно обрати інструмент для збереження власних коштів? Мені, як людині, відверто кажучи, ні. Тому що, я скажу вам відверто, це як, умовно кажучи, завжди кажуть, там, той, хто шиє чоботи, він сам без чобіт. Так? Тому так і тут. В тебе ніколи не вистачає часу на те, щоб робити якісь прям серйозні фінансові інвестиції, і про це думати. Разом з тим, я хочу сказати, що універсальний рецепт – це диверсифікувати свої заощадження. Він працює в усі часи абсолютно, і зараз він також працює, оскільки економіка потроху відновлюється, люди також переналаштовуються і хочуть приймати рішення, вже базуючись на якихось економічних розрахунках. І треба сказати, що сьогодні, знову ж таки, всі фактори спрацювали, і наша політика, і ставка, і вимоги додаткові до банків, і Міністерство фінансів підняло дохідність за облігаціями. І тому сьогодні вже є можливість і альтернативи. Можна покласти гроші на депозит, можна вкласти гроші в військові облігації чи просто в облігації внутрішньої державної позики. Є можливість навіть для тих, хто хоче придбати валюту, це лімітовано, в рамках 100 тисяч гривень, але придбати і розмістити на депозит. 100 тисяч гривень щомісяця – це, ну, пристойна це велика, сума, це треба це заробити так, такі гроші? Це пристойна сума. Тому сьогодні для громадян, і це було одним з наших завдань, дати альтернативні інструменти. Вони сьогодні є, і люди можуть ними користатися, і хай все буде добре. Пані Катерино, а до криптовалюти як ставитися? Як ви радите на це дивитися? Ну, тут є офіційна позиція Національного банку. Так, ми це не вважаємо платіжним засобом. І це те, що варто
пам'ятати нашим громадянам. А, до речі, в світі відношення до криптовалют також не є однозначним. І ми вже були свідками таких серйозних потрясінь на цих ринках в Сполучених Штатах Америки, коли виявлялося, що криптовалюти, які мали бути забезпечені фізичними доларами, виявилися незабезпеченими нічим. А це, по суті, дуже великі ризики. Тому я, як регулятор, наголошую на тому, що це не засіб платежу, це не гроші, це інший актив. Тому, якщо люди хочуть їм користатися, нехай зважують на ризики, які там присутні. Ви згадали про американський ринок. Так само було побоювання, що банкрутство кількох потужних американських банків може вплинути на міць американської валюти. Заспокойте наших глядачів, що тримати в доларах до цього часу ще має сенс. Ну, насправді, від банкрутства цих банків міць американської валюти точно не постраждає. Це не є системна криза, яку, скажімо, ми спостерігали 2008 року колись, так, пам'ятаєте, іпотечна велика така. В чому головне зрозуміти, в чому причина банкрутства цих банків. Ці банки недооцінили так званий ринковий ризик. І оскільки розвинені економіки дуже багато часу, десятиріччями жили при низькій інфляції, низьких ставках, банки, в ідеальних умовах, як варених в маслі, як так, скажуть, абсолютно. Так? Банки дещо недооцінили цю ситуацію, особливо чомусь вони не зважили на те, що в період ковіду всі, знову ж таки, розвинені країни застосовували емісію для того, аби збалансувати ситуацію. І це 100% мало призвести до зростання ставок. Тому ця недооцінка не є системною ризиків, недооцінка банками ризиків. Що зробив регулятор? Він, по-перше, вже підсилює вимоги. По цих банках, які зазнали труднощів, прийнято рішення по компенсації всіх депозитів, навіть тих, які не підлягали компенсації. Тобто регулятор зараз цю точкову ситуацію виправляє, на майбутнє він посилює вимоги до банків. І це точно не загрожує стабільності фінансової системи Сполучених Штатів. Пані Катерино, ну, в нас традиційно економіка була доларизованою, так званою. Так? Ну, бо Євросоюзу, євро, як такого не було останні там перші роки незалежності України. Україна стане членом ЄС. Ми в цьому не маємо сумнівів, маємо там термін, так, різняться. Чи маємо ми свою економіку змінити в бік євро? І чи мають українські громадяни так само перелаштуватися в заощадженнях? Ну, це питання, от, насправді, наша економіка, якщо подивитися експорт-імпорт, вона вже мігрує в єврозону. І це відбулося раніше, ніж навіть ми стали кандидатом члена ЄС. Це відбулося тоді, коли ми почали активніше припиняти економічні зв'язки з країною-агресором. І, звичайно, експорт-імпорт, він шукає виходу і працюють ринкові механізми. Єврозона, ми географічно в єврозоні. Це для нас ближче, це для нас зрозуміло, це логістично нам зручно. Тому економіка з точки зору торгівельних операцій туди вже мігрує. І буде мігрувати. І це нормально. І Україна має дуже величезний потенціал, потужний потенціал не тільки в агросекторі. І я сподіваюся, що і зараз це буде розвиватися, особливо після перемоги. Що стосується заощаджень і розрахунків, ці питання мають, знову ж таки, має вирішити ринок. Як тільки обсяги експортно-імпортних операцій в валюті євро будуть переважати, ринкові механізми відповідним чином спрацюють. Як тільки наші громадяни, а враховуючи той факт, що велика кількість наших громадян сьогодні, на жаль, була змушена виїхати, і більшість із них опинилася в єврозоні, так? Тобто, як тільки наші громадяни почнуть використовувати євро більше в своїх розрахунках, це прийде і до заощаджень. За звичкою, так. Звичайно, тому що в нормальній ситуації, до речі, знову ж таки, після всіх реформ і перед війною ми досягли непоганої макроситуації, коли люди перестали вже цікавитися курсом долара, а більше цікавилися рівнем інфляції. І це про що говорить? Коли в тебе нормальні макроумови і відносно стабільна національна валюта, то
іноземна валюта тебе цікавить як диверсифікація, або для розрахунків, якщо ти їдеш відпочивати там, або я не знаю, навчатися і таке інше. Тому ринкові механізми тут спрацюють, я думаю, це поступово все буде відбуватися. Ви про звички згадали, а я чомусь думаю про мрію багатьох долар по 5. Про це варто мріяти? Я думаю, що всім нам варто зараз мріяти про одне – про перемогу. А після перемоги нам треба братися до роботи разом і відновлювати країну. От коли ми відновимо країну, коли ми вибудуємо нашу економіку на новому підґрунті, коли ми повернемо наших громадян, які сюди приїдуть і будуть знати, що в них є житло, робота, безпека, школи для навчання, там, університети і таке інше, я думаю, що далі економіка вже все розставить і ринок на свої місця. То байдуже, який буде курс. Головне, що ми будемо працювати, заробляти великі гроші, нормальні гроші, так, і радіти чистому і спокійному життю. 100%. Пані Катерино, спасибі велике за розмову. Твоя кров може воювати. Восьмий місяць тривається безстрокова акція Міністерства охорони здоров'я. Я подивився статистику по кількості донорів. Вона зросла з вересня, але у лікарнях все одно бракує крові. Мова не лише про нестачу для військових, а й для цивільних громадян, бо планові операції в тилу, пологи, трансплантації ніхто ж не відміняв. Україна все ще не відповідає стандарту Всесвітньої організації з охорони здоров'я щодо донорства, яке по факту стало питанням національної безпеки і обороноздатності нашої держави. Порівнювати, звісно, не варто, але у мене іноді є відчуття, що ми про F-16 знаємо набагато більше, ніж про те, де є найближчий пункт здачі крові. До речі, про F-16 цього тижня дійсно згадувалося багато разів. Із важливих є два меседжі від Ріші Сунака, а за ним і президента Макрона, про те, що влітку розпочнеться базова підготовка українських пілотів на західних машинах. Влітку це вже через два тижні. Це, звичайно, не F-16, але в підсумку наші пілоти мають сісти саме на цей тип літаків. Ну і другий меседж. За даними Військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, на освоєння винищувачів F-16 українським пілотам, які вправляються з мігами та сушками, знадобиться 4 місяці. Для розуміння, це як пересісти із «Жигулів» на сучасне авто. Принаймні, так кажуть фахівці. Ну, як мінімум, потрібно побороти звичку смикати заважіль перемикання передач, а також розібратися з усіма тими футами, вузлами та іншими специфічними термінами англійською мовою. Ріші Сунак та Марк Рютте кажуть, що домовилися створити міжнародну коаліцію для допомоги Україні у закупівлі винищувачів F-16. Від француза була ще одна заява, що Україна отримала зенітно-ракетні комплекси «Семп-Ті», які застосовують як систему протиповітряної оборони дальньої дії. Ця техніка може ліквідовувати ворожі літаки на відстані до 100 кілометрів, а балістичні ракети – до 25 кілометрів. Президент Макрон також сказав, що Франція передасть Україні далекобійні ракети «Скальп-ІГ». Це те саме, що і «Шторм Шедоу», які надала Україні вже Велика Британія. Але вони виробляються Британією та Францією спільно, тому мають іншу назву у французькому варіанті. До речі, британська розвідка спростувала заяву Шойгу, мовляв, російський наступ застопорився, бо це свідоме рішення. Наступ перетворився на пшик через нинішній низький рівень підготовки армії агресора та запеклий спротив українців. Ну а цифра втрат армії противника вже досягла позначки у 200 тисяч. Це якби Збройні сили України знищили армії Білорусі, Казахстану, Нідерландів, Молдови, Естонії, Чехії, Фінляндії, Словенії і Швеції разом узяті. Тому нічого дивного, коли торік Пригожин їздив по буцегарнях, мобілізовуючи зеківську армію, тепер ініціатива безпосередньо Путіна. Обіцяють підліткам-сиротам квартири за участь у війні, а депутати Дурдуми кажуть, а давайте безхатніх собак посилати на фронт. Проблемы безнадзорных собак. Рассматривали вы такой вариант, когда вот, ну, крупных таких агрессивных собак кинологи обучили бы и направили в зону специальной военной операции? Ну а товариш Путіна Орбан намагається хоч якось на цьому фоні заспокоїти свого друга, у якого розпач через розбитий міф про його непереможні кінжали.
Перехоплення групового залпу із 6 кінжалів – це не просто історична подія. Мільярди, які відривали росіяни від соціалки, щоб бити по сусідах, вони виявилися викинутими на смітник. Носії ядерної зброї, які в теорії мають проривати протиракетну оборону, виявилися вразливими для модернізованого Петріота. І ці зенітно-ракетні комплекси вже стоять у Румунії, у Польщі, в Україні. Польща, до речі, виробляє пускові елементи до Петріота. Ну, а я повернуся до заспокійливого для Путіна від Орбана. Поки Росія затягується павутинням із радарів, пускових і нових ракет-перехоплювачів, Угорщина не схвалила надання Україні траншу військової допомоги у півмільярда євро, який мав надійти в рамках Європейського фонду миру. Про кров для перемоги будемо говорити з моєю гостю. Це Євгенія Мінжуліна, лікар медичного центру ДСНС. Євгенія, вітаю в нашій студії. За радянських часів здавати кров закликали. До Великої війни так само кров здавати закликали. Розумію, що з Великою війною потреба в крові, вона зросла багаторазово. Скільки зараз не вистачає крові? Чи можна так говорити? Це дуже нагальна потреба, тому що, на жаль, у нас дуже серйозні йдуть бойові втрати і сильні поранення. І, до речі, будь-яка статистика військового часу, військового періоду – це в першу чергу статистика загибелі від крововтрат. Наші медики роблять все можливе і неможливе на нулі, в стабілізаційних пунктах. Але ж потім хлопці і дівчата потребують відновного лікування. Важкі опіки, які передбачають декілька процедур переливань крові або переливань формених елементів крові. Тому цей процес, він нон-стоп. Де беремо нестачу? Взагалі, за рахунок донорства. Виключно за рахунок донорства. Навіть є такі бригади, які працюють в стабілізаційних пунктах, які потроху практикують навіть вже і пряме переливання у зв'язку з різкою крововтратою. Або вони консервують її і застосовують безпосередньо на стабілізаційних пунктах. Тобто це той період, коли поранений стабілізується і вже евакуюється в більш кваліфікований заклад охорони здоров'я. Пряме переливання – це я приходжу, лягаю поруч з пораненим і йому переливають мою кров? Так. Я маю бути абсолютно впевненим в своєму здоров'ї. Так, будь-які ризики є, але є і експрес-тест системи. Люди, які роблять цю процедуру, до речі, треба розуміти, що процедура переливання крові – це не просто як маніпуляція, це операція. Тобто операція по заміні тканин. Зараз ви когось, може, налякаєте, але насправді це не страшно? Абсолютно не страшно. І я же кажу, навіть в польових умовах, за умови того, що є мінімальний набір тестів, ми можемо протестувати людину, яка готова стати донором експрес-тестуванням. Обов'язково при донації людина проходить тестування на ВІЛ, на сифіліс, на гепатити. Тоді вже ця кров або йде в роботу, або не йде, в залежності від результатів аналізу. Давайте нагадаємо, як приготуватися до того, щоб стати донором, для того, щоб здати кров. Що я маю зробити як людина? В принципі, спеціальної такої підготовки, там, займатися спортом протягом останніх 5 років. Там ще щось, бути відмінником по навчанню, червоний диплом в університеті. Ні, це все не потребує. Більш-менш здорова людина. Констатація сьогодні 100% здоров'я. На жаль, ми не можемо в процентах 80 констатувати той факт. Але підготуватися до донорства, знаючи, що, наприклад, в мене немає важких хронічних захворювань або захворювань тих, які зараз в стадії розвитку. Немає інфекційних захворювань. Не було перенесено оперативне втручання, татуювання або будь-які інші маніпуляції з тілом протягом останніх 6 місяців, тому що це є фактор ризику перенесення вірусних гепатитів. Не вживати алкоголь хоча б за 48 годин, не кажу діб, достатньо годин. Дієта специфічна не потрібна тільки в день донації і за день до того бажано не їсти жирного, острого, смаженого, тобто такої важкої їжі. Там, щоб організму було легше відновитися, так, так, да, так, почати? Так, 5 якихось там меню з фастфудів. А на ранок це обов'язково повинен бути легкий сніданок, багато рідини необхідно вживати в день донації, до і після. І, будь ласка, чому би ні, в будь-який момент, а на сьогодні майже всі пункти прийняття крові, вони працюють щоденно. Якщо раніше там був певний режим, то наразі є і виїзні бригади. Формується розклад, і виїзна бригада центру переливання крові може приїхати в будь-який медичний заклад
і відтворити палати переливання крові, тобто забору крові, консервації крові. А вже надалі кров пройде інше тестування і вже буде визначатися, куди вона йде далі, де її потребують більше за все. Які найбільші несенітниці ви чули під час своєї професійної діяльності з приводу забору крові? Ну там 5, наприклад. Ну, в першу чергу, це острахи того, що мене чимось інфікують. А чого? Всі системи, якими працюють в центрах крові, при заборі крові, вони одноразові. Вона бачить вас вперше в своєму житті і в останнє. Тобто та ж сама голка, та ж сама контейнер для забору крові. Немає ніякого прямого контакту з біологічно активними рідинами реципієнта під час вашої донації. Тобто тут ризиків інфікування на нулі. А якщо я здам кров, я втрачу багато крові, там я сам занедужую. Питання в тому, що в здоровій людині десь в середньому 5 літрів крові. Ну, скажімо так, це середня вага і середня маса, частка крові. При заборі крові забирається 350-450 до 470 мілілітрів. В принципі, при наших іноді таких скажених темпах життя, при травмуванні, при порізах ми можемо втратити крові і більше. Але ж нічого такого страшного не відбувається. Тому та кількість, яку у вас заберуть, вона не є критичною для вашого життя. Якщо ви почуваєтеся себе трошки слабше на наступний день або після процедури донації, задля того, знову ж таки, державою передбачено вихідний, щоб ви відновили свої сили. На станції забору крові вам видають певний документ задля того, щоб ви наступний день провели в спокою, відновилися, попивали солодкий чайок, а у Радянському Союзі можна було випити один стакан червоного сухого вина. Ну, ми зараз не про це. Ще ризики, які можуть бути? Ну, кажуть, що організм зношується, якщо я регулярно здаю кров. Навпаки, він не зношується, якщо регулярно, згідно процедури здавання. Тобто не потрібно здавати щодня і щотижня. В цьому немає необхідності, і це дійсно гвалтування власного організму. Здоровий чоловік може здавати до 5-6 разів на рік, тобто кратність донації повинна бути не частіше, аніж 3 місяці, перерви між донаціями. Для жінок ця історія 4 рази, це пов'язано з фізіологічною втратою крові у жінок щомісяця. Тому така втрата крові, вона не є патологічною. І навіть є дуже багато досліджень європейських вчених і Сполучених Штатах Америки, що при відновленні, при відтворенні такої крововтрати кров навпаки регенерує, і це дає кількість свіжих формених елементів крові, які навпаки краще працюють. Тобто це і регенерація там невикористованого заліза, і інші нюанси. І навіть є статистика щодо зменшення рівня захворюваності серцево-судинними захворюваннями. Але чи впливає наш психологічний стан взагалі на якість крові? У нас же вся країна зараз знервована, спантеличена на межі нервового зриву. Ні, психосоматика – це одне, а реологічні і фізіологічні властивості крові – це інше. На кров, на якість крові впливають фактори агресії – інфекційний, хімічний, радіаційний, ну, тобто це довкілля. Зовнішні фактори. Зовнішні фактори. Внутрішні фактори – це, знов, системні захворювання, не тільки крові, а й, наприклад, інші захворювання, які можуть вплинути на швидкість відтворення і швидкість, навіть якість формування самих формених елементів крові. Тобто це еритроцити, там, тромбоцити, те матеріал, який ми забираємо для подальшого використання у хворих людей. Психологічно можна бути налаштованим будь-як, але потрібно розуміти, що, як ми завжди кажемо, твоя кров, вона рятівна. Тобто психологічно треба бути готовим, що ти сьогодні зі своїми 450 мілілітрами зробив справжнє диво. Ти врятував життя на рівному місці, не доклавши до цього, ну, в принципі, ніяких зусиль. Ти просто поділився тим, що в тебе є. Ти поділився хлібчиком з голодним, накормив, врятував. Да? Ти поділився кров'ю з пораненим, ти його врятував.
І разом зі своєю кров'ю, якщо ти налаштувався позитивно, ти передаш свій настрій. Ну, це можна згадати давню звичку називатися кровним братом, та і це, звісно ж, так само може тобі налаштувати оце бажання допомогти ближньому своєму. До речі, як європейці, як в них традиція здавання крові? Наскільки Україна європейська з точки зору того, як це відбувається в цивілізованих країнах? Абсолютно на рівні. Але єдине, що в них вже кілька років поспіль немає військових конфліктів. В них банки крові працюють, ну скажімо, в стабільному режимі. В них є точно так же фонди донорів певних груп, там або рідкісні групи, або певних формених елементів. Вони є на списку, вони всі відтестовані, і вони також отримують певні подяки від своїх країн, від своїх там, можна владців, чи як урядів, правильно сказати, так, від урядів. Розкажіть, з якого віку ви брали почати ставати донором? З 18. Є чітке обмеження донації з 18 років. Підлітки донорами бути не можуть, або це донація зовсім вже інша історія, з дозволу батьків або опікунів. І якщо ми будемо говорити про, знову ж таки, необхідність здавання крові, раніше була історія про рідкісні групи крові. Чи зараз така сама тенденція існує? Ні, абсолютно ні, тому що для певної популяції є популярна група крові. Та для українців це може бути третя, друга група крові, рідше це буде перша, і навіть рідше це четверта. Якщо раніше, в мирний час, здавали кров більше все ж таки для захворювання, та, то сьогодні у військовий час гинуть і мирні люди, гинуть прості українці, які такі ж самі мають третю групу крові, другу групу крові. Тому наразі будь-яка група, вона потрібна. І масове йде ураження людського населення, українського населення. Тому в ходу будь-що. Рідкісне – так, це само собою. Але якщо я знаю, що в мене третя, та й у всіх третя, поділись, тому що ти один сьогодні є, а, на жаль, після вечірнього прильоту 10 поранено, таких же, як і ти, мирних жителів. Не було у вашій діяльності, вашому досвіді історії, наприклад, я не хочу брати цієї крові, тому що він протестант, католик, він і іншої шкіри. А ви не знаєте, чию кров ви берете? Справа в тому, що це серйозна історія з шифром донорів. Тобто людина-реципієнт, вона не знає, від кого вона отримує цю кров, і вона, в принципі, не повинна знати. Банк крові має повні паспортні дані для донора, але ж це необхідно для того, щоб якщо з його кров'ю щось не так на періоді дослідження, то з ним зв'язується. І, наприклад, якщо потім були якісь реакції у реципієнта, то знов-таки, щоб ми могли знайти ту людину, яка була донором. Вагання на предмет того, що а я не хочу, тому що я там такий, а це здавала жінка, да, там, а я хочу від того, а він блондин, а я хочу від брюнета. Знаєте, питання в тому, коли питання життя або смерть, то у людей трошки завжди притуплюється ось ця принциповість і вже готовий на все, в першу чергу. Або він просто навіть не знає, не дізнається, ну, а навіщо? До війни мені траплялися випадки, коли люди готові були заплатити за те, щоб ти прийшов і допоміг рідній або близькій тобі людині. Так, як ставитися до цього? На жаль, так і є, тому що банк крові, да, по ургенції, це, ну, одну-дві порції крові, якщо вони є в наявності, можна взяти. Це на рівні домовленості медичних закладів. Якщо потребується більше, то кров купляється. Ну, тобто це як медикамент, як будь-який препарат. Це дорого? До військового часу порція, ну, як можна так сказати, одна доза крові еритроцитарної маси, вона коштувала близько 650 гривень. Для держави? Наскільки це коштовна історія? Скільки держава витрачає на утримання банку крові? Скільки держава вкладає податків громадян на те, щоб ця система існувала? Ну, це багато. І це дуже серйозна історія бюджету, що виділяється там Міністерством охорони здоров'я або іншими там департаментами. Тому що, в першу чергу, це витратні матеріали. Тобто ці всі контейнери, хімікати, холодильники, правильне зберігання, правильне транспортування. Функціонування, власне, центрів. Функціонування центру.
як забирати, хто працює, персонал, тому що не кожен зможе з цим працювати. Банально, навіть не всі медсестри можуть працювати на заборі крові, тому що це певна методика, певна специфіка. І це нормально. Це спеціальність і спеціалізація. Це повинно, потрібно пройти навчання. Процедура самого переливання крові. Не всі лікарі можуть проводити цю процедуру, тому що це не прописано в їх спеціальностях. Це справа анестезіологів, як правило. Тому... Вам часто доводиться, ви поруч з цим щодня, вам часто доводиться відгукуватися, коли є необхідність, є потреба поділитися кров'ю? Чесно кажучи, історія мого власного донаторства – це історія всього мого життя. Ще за мирного часу я знаю, що є завжди потреба в міської лікарні «Охмадит». Я завжди приїжджаю туди, здаю кров. Я є власним прикладом для мого сина. Він завжди їздить зі мною, і він там любить гратися, все для цього зроблено. Я знаю, що він потім піде так же, як і я. Він подоросліше, він буде знати, що його мама так робила, і він буде робити. Абсолютно нормально, якщо хтось у біді, і навіть якщо, ну зараз мені не за розкладом її здавати, вже трошки було, будь ласка, в будь-який момент. Я знаю, що я можу хоч чимось допомогти, врятувати не тільки своїм знанням, да, і своїми власними навичками, те, що я знаю по своїй професії, але ще я можу хоч так допомогти, чому би ні. І це насправді історія всіх, майже всіх лікарів. Як ви думаєте, що потрібно зробити держава, суспільство, аби в нас покращилася історія з тим, що тобі буде приємно і легко віддавати кров для іншого? Я думаю, що кожен для себе в першу чергу повинен поставити акценти того, що сьогодні ми всі разом працюємо заради одного, заради нашої перемоги і збереження нас самих, наших військових, нашого мирного населення. І якщо кожен з нас вранці, да, чия ця фраза, подумає, а що ти зробив? Навіть не для країни, як взагалі, як політичний аспект, а для того, щоб вижив ти і твої близькі. А це ж не так багато, чим ти можеш поділитися і що ти можеш зробити. Тривалість процедури здачі крові – 10 хвилин. Я не повірю, що жодний не знайде в своєму житті, в своєму просто найскладнішому розкладі 10 хвилин задля того, щоб зафіксувати свої паспортні дані, і ще 10 хвилин задля того, щоб полежати на ліжечку, здати ці 450 мл ось цієї неоціненої рідини. Але потім ви собі не уявляєте, коли на твій телефон приходить повідомлення, що сьогодні твоя кров врятувала життя. Ці слова, вони просто, ну, на цілий день вони надають такі емоції. Я сподіваюся, що кожен проживе такі емоції, і таким порятунком ми разом переможемо. Вибачте, але спортаю за матеріальне. Все ж таки, чи не треба заохочувати людей приходити і отримувати за це щось? Чи тільки все ж таки... Заохочення є, як грошове заохочення. А скільки це зараз? 45 гривень 62 копійки. За порцію крові, за 450 мл. Або заохочення тим, що вас надають вам вихідний день законно, ви можете пропустити там на роботі або ще щось. Ну, це все приймається дійсно на рішення керівника. Ми знаємо, що є такі настанови, які скажуть... Окей, здав молодець, але вихідний не дам. Це вже історія окремих підрозділів на місцях. Але все ж таки бажання допомогти, мені здається, це бажання має бути першочерговим. На сьогодні так. Отже, дуже багато волонтерських компаній, всі збирають речі, всі збирають там на озброєння. Зберіться на те, зберіться в першу чергу з думками, що ви можете і власноруч врятувати. Пане Євгенію, дякуємо вам. Спасибі за розмову, спасибі за те, що ви робите. Ну що ж, тиждень, він був насичений емоціями, подіями, але він вже завершується. Але завтра починається новий, він дасть нам нові теми для обговорення. Найголовніші з них ми підіб'ємо у цій студії вже за тиждень. Чекаю на вашу реакцію, чекаю на коментарі. Залишайте їх тут, під цим відео. Дякую, що дивитеся. Не забувайте ставити лайки, ну і, звичайно, підписуватися на наш канал. Дякую, гарного вечора, до зустрічі.